Моноблок для багатьох людей може стати спасінням, адже це готове рішення, щоб просто взяти, включити в мережу і все. Проте хочеться ж мати не просто монітор з ПК всередині, а все ж трошки більше. Саме тому сьогодні ми з вами поговоримо і дізнаємось найголовніше про Asus All-in-One A5, який має дещо, чого ви не знайдете взагалі майже в жодному сучасному пристрої. Вітаю вас, шановне панство, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. А5702 – це моноблок, який є водночас і легким, і тонким. Важить він менше 10 кг, його товщина складає трохи менше 6 см, якщо не враховувати ніжку, звісно ж. Ніжка дозволяє регулювати нахил вашого моноблоку так, як вам завгодно. Проте, як на мене, однією з найнеочевидніших переваг є те, що ви можете причепити свій моноблок на кронштейн, що дозволить зекономити ще більше місця. Проте такий кронштейн треба обирати уважно, бажано брати такий, який точно витримає щонайменше 13 кг. Зайва надійність зайвою не буває. Його дизайн можна описати як елегантний мінімалізм, який буде органічно вписуватись у будь-яке середовище. Єдине, що у мене викликало певні труднощі, це вперше знайти кнопку живлення. Серйозно, вона настільки, знаєте, органічно вплетена в загальний дизайн, що одразу її і не помітити. Щодо підключень, тут навряд чи хтось залишиться ображеним. Ліворуч, якщо дивитись на моноблок з фронтального боку, знаходяться повноцінний нормальний SD-картридер, 3,5-мм комбінований аудіоджек, один USB 3.2 Gen 2 Type-C, один USB 3.2 Gen 1 Type-A та один Thunderbolt 4. На задній частині два USB 2.0, два USB 3.2 Gen 1 Type-A, один RJ45, один HDMI 2.1B на вихід та один HDMI 1.4 на вхід. Так, цей А5 вміє бути монітором, якщо вам треба, наприклад, підключити свій ноутбук, або ігрову консоль, або взагалі що завгодно. Звісно ж, першим і найголовнішим тут є саме дисплей. 27 дюймів IPS рівень, роздільна здатність Full HD, матовий сенсорний, 100% покриття кольорового простору sRGB, яскравість в 250 ніт та співвідношення екрану до корпусу 91%. Цього вже більш ніж достатньо для комфортного використання як вдома, так і в якомусь офісі умовному. А для того, щоб вберегти ваші очі від довгої роботи за комп'ютером, він має сертифікацію TOF Rheinland, яка говорить про низький рівень випромінювання синього світла. Якісний, добре відкалібрований дисплей, якого вистачатиме для своїх задач, таких як мультимедіа, офісні програми та навчання. За продуктивність в А5 відповідає процесор Intel Core i7-1360P, що має 12 ядер, серед яких 4 продуктивних та 6 енергоефективних ядер, що дають 16 потоків. Максимальна частота в турбобусті для продуктивних ядер 5 ГГц, для ефективних 3,7 ГГц. Максимальний TDP складає 65 Вт, базовий 28. Під 100% навантаженням за допомогою стрес-тесту він спокійно тримає 3,3 ГГц по потужним ядрам і 2,4 по ефективним. Але найголовніше, тільки стрес-тест може змусити цей моноблок дати вам знати про те, що у нього там взагалі існує система охолодження. 99% часу він абсолютно безшумний, що для когось також може бути беззаперечним плюсом. Якщо ж ви все ж змогли навантажити процесор в турборежимі, то його система охолодження хоч і проявиться, проте буде тихішою за майже будь-який ноутбук під середнім навантаженням. Для оперативної пам'яті виділено дві планки, в залежності від конфігурації це може бути від 8 до 32 ГБ. З накопичувачами історія ще цікавіша. Тут встановлено два доволі швидких NVMe накопичувача об'ємом по 512 ГБ, для усіляких фото, відео і так далі виділений окремий терабайтний HDD SATA накопичувач. Усе вище вказане ви можете за потреби замінити на швидший, кращий і так далі. Усієї цієї продуктивності більш ніж вистачає для більшості офісних задач, для більшості домашніх задач і так далі. Загалом тут можна погратись і з обробкою фото, і навіть монтажем нескладних відео, але без фанатизму. Все ж відсутність дискретної графіки накладає трохи своїх обмежень. Якщо хочеться пограти, на низьких налаштуваннях, в старі проєкти можна пограти буде без особливих проблем, так. І вибачте, я вже не можу себе стримати, тож мушу це сказати. Тут є опціональна підтримка DVD-приводу. Де ви ще бачили зараз DVD-привід? От-от. Знову ж, він опціональний, тому якщо у вас немає сценаріїв його використання, то він вам і не потрібен. За зв'язок відповідає Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Вбудована камера має фізичний шатер для конфіденційності, сама ж камера може бути як Full HD, так і 720p, проте з підтримкою Windows Hello. Окремої уваги вартий і звук в А5, тому що тут встановлено два динаміки по 2,5 Вт та окремий сабвуфер для того, щоб низькі частоти були об'ємнішими та глибшими. Гучності системи загалом вистачить для того, щоб безперешкодно дивитись мультимедіа в робочому кабінеті, спальні чи навіть в шумному офісі. І все це ще й з підтримкою Dolby Atmos, який зробить звук реалістичним та ефектним.
Asus All-in-One A5 – це дійсно чудове рішення для тих, кому потрібно усе і одразу. Якісний дисплей, потужне залізо, стильний дизайн та, що не менш важливо, компактні габарити роблять його чудовим вибором для тих, хто, власне, хоче отримати усе і одразу. Ну а що ви думаєте про нього, обов'язково пишіть коментарі, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.